Догосподарювалися. На минулому тижні у випусках новин ми повідомляли про протест місцевих цукровиків. Завод вже не працює кілька років, акціонери не можуть отримати свої дивіденди. Більше того, люди переконані, підприємство руйнують та здають на металобрухт. Через кілька днів після перемовин з директором представникам Хмельницької самооборони таки вдалося потрапити до цукроварні. Картина, яку побачили, справді жахає. Завод зруйнований. Чи шукатимуть винних і яким чином планують допомогти акціонерам, дізнаєтесь із наступного сюжету. Кілька днів тому під стінами цукрового заводу було неабияк людно. Колишні працівники прийшли до керівництва підприємства зі своїми вимогами. Я розумію, що завод вже працювати не буде, однозначно. Але ж саме головне, що вони справедливо розподілили акції. Ми є акціонери. Ми хочемо, щоб вони справедливо віддали по вартості, такі, як вони собі беруть, так і щоб віддали нам, акціонерам цукрового заводу. Тоді охорона акціонерів на територію не пустила. Та й вийти до людей у керівництва бажання не було. Директор буде 12 часов дня, приїде на адмінздання. Сказав так, він буде розмовляти тільки з трьома чоловіками. Вибирайте. Заручившись підтримкою представників самооборони, через певний час на територію заводу потрапити таки вдалося. Побачена тут картина вразила неабияк. Колись потужне підприємство, тепер схоже на руїну. А ще кілька років тому цукроварня давала роботу сотням хмельничан. Завод багато мав профілів. Ми вирощували тут і овочеві культури, теплиці, і навіть шампіньйони вирощувалися на заводі. І в ті времена давали людям по гораздо нижчі ціні, ніж риночна вартість. Ну, завод був один із перспективних, тому що він, ви бачите, який він комфортний завод. Мали побудувати тут за цим, он цукровий склад, за цукровим складом мало будуватися нове кагатне поле, щоб забрати, ізолювати його з проїжджої частини вулиці Заводської. Усі ті плани так і залишилися нереалізованими. Натомість підприємство розібрали на шматки. Люди проводять огляд та підраховують збитки. В цьому місці стояло 4 сіропних нових дискових фільтрів. На тій площадці були також комбінірувані сіроп плюс цік. Комбінірувані, ну, в них був чуть далі. Но на цьому місці 4 взагалі новесеньких дискових фільтрів. Там стояло 6 дискових фільтрів першої сатурації, і зверху стояло 5 дискових фільтрів другої сатурації. Я можу сказати, що об'єм тільки 8 кубів одного фільтра. От шов розрізаний, одна частина знімається, а потім парова камера. За словами акціонерів, підприємство перебуває у власності Донецького товариства з обмеженою відповідальністю «Урожай», яке і відповідальне за теперішній стан заводу. Директор цукроварні, який, до слова, очолює її лише кілька місяців, на камеру спілкуватися відмовився. Контактів власників теж не повідомив, спираючись на те, що це комерційна таємниця. У розмові з самооборонцями чоловік пояснив, власники підприємства взяли кредит на його розбудову, натомість погрузили в боргах. Тепер банк, в якого у заставі майно заводу, продає його, аби повернути позику. Чому ж в аграрному регіоні цукрове підприємство раптом стало збитковим, поки що залишається питанням з багатьма невідомими. Представники самооборони взялися розбиратися у непростій ситуації. Все, що є, факти ми зафіксували, якби зупинили це розкрадання і знищення, і грабування. А тепер ми зберемо всю документацію. До речі, там документи були поховані на другому етажі, я просив їх зібрати, бо це якраз кримінал. І відповідно на фактах, на документах обов'язково буде відкрита кримінальна справа, по якій ми постараємося повернути вкрадені кошти і у вас, і в держави. Люди ж ініціюють колективні збори, аби на них обговорити можливість викупу своїх акцій. Та стережуть рідний завод. Тетяна Гуща, Дмитро Сорокін, Михайло Габрух. Новини ТВ7+.